спортзали ще зашвидко трішки відкривати, на мою думку. Ну, спочатку це трошки усядеться, бо люди не розуміють, що якраз це вроді пішло на спад, це відмінили, і якраз коли це пішло на спад, може різко все піднятися назад. Що кав'ярні, кав'ярні, ну спортзали це все ще зашвидко. Я сам тренер, треную, от тому чесно кажучи, це трошки дивно те, що відкриті кафе, де не наливають спортивні напої, а спортивні заклади закриті. Надіємося, що найближчим часом відкриє. Правила мають бути одні для всіх. А з приводу, чи небезпечно, чи безпечно на сьогоднішній день, я не лікар, мені важко говорити. Я вважаю, що заклади всі мають мати однакові правила, і підприємці мають мати однакові правила. Я все-таки думаю, що слід зачекати, тому що лікарі говорять про те, що пік захворюваності буде припадати на початок червня або на середину червня. Тому краще ми ще 2 тижні чемно посидимо вдома або будемо дотримуватися всіх правил і тоді вже з новими силами підемо в спортзал. Якщо після того, як ті заклади будуть відкриті, буде дотримано повністю протиепідемічних вимог, чому ні?